справедливість. Тобто, коли людям, котрим була завдана шкода, отримали свою компенсацію, якщо це можливо. Або були покарані ті люди, котрі завдали цієї шкоди. Справедливість доволі важко досягнути, тому я думаю, те, що саме головне, це, звісно, все зробити по закону, щоб саме по закону прибув саме цей результат, який заслуговує саме покараний і сторона обвинувачення. Ну, для мене кінцевою метою є повне підтвердження злочинів злочинців військових, злочинів проти людяності, і це те, щоб вони понесли справедливе покарання за свої вчинки. Тому що коли люди не несуть справедливе покарання за свої вчинки, ці ситуації вони мають властивість повторюватись. Це вже було не раз в історії, тому на цьому треба наголошувати, щоб завжди було справедливе правосуддя. Не треба завжди піддаватися там таким, можна сказати, напівсумнівним аргументам і брати їх за істину, а чітко слідувати закону, щоб кожен отримав по заслугам за свої діла. Es war zum ersten Mal, dass vor einem deutschen Gericht die deutsche Vergangenheit Komplex KZ aufgearbeitet wurde. Ich hatte es vorhin erwähnt, die Alliierten hatten das ihrerseits schon getan, aber es war der Komplex insgesamt, der dort zur Sprache kam. Und die Deutschen wurden, ob es gefallen hat oder nicht, mit ihrer Vergangenheit konfrontiert und mussten sich damit beschäftigen. Deswegen ist es auch wichtig, dass diese Dinge heute immer wiederholt werden. Denn der Mensch vergisst leicht oder verdrängt das Unangenehme. Wir müssen da immer wieder drauf zu sprechen kommen, wenn es auch manchen nicht gefällt. Aber es ist halt so. Das muss getan werden.